Поліцейська побила дівчину на Закарпатті. Про це заявила сама потерпіла. Вона каже, що напередодні ввечері разом з подругами відпочивала в компанії хлопців, які згодом почали їх ображати. Дівчата викликали поліцію. Проте у відділку трапився інший інцидент. Деталі в матеріалі моїх колег. Штовхнула мене сюди в грудну клітину, вона мене штовхнула до стіни, я вдарилася головою об стенд, потім вона почала із ноги коліном бити мене по животу. Синці на руках, здерта шкіра на шиї та побитий живіт. Ці сліди залишилися у 18-річної Валерії після допиту у слідчої Міжгірського відділку поліції. Туди дівчина прийшла поскаржитися на образи незнайомця, каже поліцейська, замість того, щоб попитати, почала її ображати. Вона мені сказала, я із-за тебе маю вставати, вона мене обізвала, я із-за тебе маю вставати і не висипатися. Після чого я їй відповіла, це ваша робота, ви тут працюєте, можете звільнитися. Розповідає, далі слідча полізла битися. Вгамовував її напарник. Постраждалі викликали швидку. Винуваті всі, які були там, тому що я знаю дуже добре відділок. Там є відеоспостереження, величезний телевізор їм купили. Це чергові це все бачили, і вони не зупинили це все. Поліцейська провину спростовує. Постраждала, каже, має запис розмови з правоохоронницею. Йшла брати, обезболюючи, мені больно було, мене все боліло. Пробач, чистити, прошу, поліцьке, будь добре, пробач. Пробач, прошу тебе. Я не можу, ви що? Нині триває службове розслідування. Внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, кваліфікують дії за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України до перевищення влади або службових повноважень. На час слідства поліцейську відсторонили від виконання службових обов'язків. Ніколета Бокшан, Андрій Ніколаєв і вся команда 112.